Загальноприйнятими для всіх водіїв правилами дорожнього руху на цій дорозі не керуються. Аби не потрапити у велику яму, кермувальники нерідко змушені виїжджати на сусідню смугу та узбіччя. В такому жахливому стані автошлях Іршава-Довге вже багато років, кажуть місцеві. Нема слів. Немає слів за цю дорогу. Вже багато раз перекривали. Дорога жахлива. Жахлива машина, грабиш цими ямами. Що тут скажеш? Все видно. Це цілий участок такий важкий, туди аж до Довгого. Там взагалі жах. Все, хто розуміє, нові деталі на Volkswagen H4. На два боки. Повністю зборі. Що ще казати? Я сам працюю в Іршаві, і це кожен день. Якби хтось поїздив, вже вроді би там обіцяють нам після 20 травня будемо бачити. Ну там же вони серйозно взялися. Їхати до села Довге потрібно дійсно довго, жартують тутешні. На шляху ям та вибоїн більше, ніж асфальту. Хоч відремонтувати цей автошлях обіцяли вже неодноразово. Втомившись від бездоріжжя, хтось ось таким чином вирішив ремонтувати дорогу. Великі ями просто засипали великим камінням. Це навіть важко назвати гравійно-щебеневою сумішу, але, як бачимо, такий ремонт зовсім недовговічний. Хто вирішив латати дорогу таким способом, водії не розуміють. Кажуть, такий ремонт ситуацію не виправить. Камні острі, вони ріжуть резину так. Це нерозумно. Це хтось же висипав, воно коштує той щебінь просто. Тим часом в районі запевняють, проект на ремонт цього шляху розроблений вже давно і у найближчі дні вже повинні розпочатись роботи. На сьогоднішній день вже розроблен проект. Ця дорога є обласного значення, підпорядковується області. Зроблен проект, проведені тендерні процедури і на сьогоднішній день вже пройшли всі прозоро, весь алгоритм дій вже всі з цим проектом вже осуществлений, на сьогоднішній день визначений вже переможець, і, відповідно, я сподіваюся, на цій неділі вже будуть приступатися до виконання ремонтних робіт. Вот это будет поточно средний ремонт. Оновлювати дорожнє полотно будуть великими шматками. Ямковий ремонт тут робити недоцільно. За словами голови РДА, цього тижня тут вже має бути і техніка. Будут сходить фреза, будут убирать все эти ямы, которые на сегодняшний день там нашлись, подготовительные работы, то есть подготовка к укладке уже самого асфальта. Ну и, соответственно, это певный период времени, потому что работы немало. Это и почистка самих канав возле дороги, соответственно, водоотведение. Ну и потом уже сама застилка самого уже асфальта. Вот. Я думаю, что в течение 2 месяцев, если все сложится и погода будет давать возможность финансования, вовремя будет приходить, то я думаю, что мы эту дорогу закроем уже полностью.